Перша жертва у Шрі-Ланці, де останні кілька тижнів атакують мечеті й магазини мусульман, дійшло до кровопролиття. У лікарні помер 45-річний чоловік, якого поранили під час нападу. Попри всі зусилля поліції та військових, антимусульманські бунти в країні тільки посилюються. Як минула ця ніч, дивіться далі. Військові озброєні до зубів. Поліція на кожному кроці. Блокування соцмереж і, зрештою, комендантська година. Силовики Шрі-Ланки розпочали полювання на тих, що уявили себе месниками і тримають в страху мусульман. Усі сили безпеки отримали необхідні повноваження, щоб протидіяти тим, хто ставить під загрозу мир і порушує комендантську годину і закон про надзвичайну ситуацію. Я прошу всіх максимально співпрацювати з військовими та поліцією. Та поки що силовикам похвалитися нічим. Цієї ночі озброєні нападники прослизнули повз патрулі і взялися за своє. В різних містечках і селах жбурляли каміння в мечеті і трощили та підпалювали крамниці мусульман. Дійшло до кровопролиття. Загинув 45-річний чоловік. Вони приїхали зі зброєю і хотіли напасти на мене. Їх було чоловік 15, всі приїхали на таксі. Ці люди погрожували мене вбити. Я втік через чорний вихід. Ця ж компанія розгромила продуктовий магазин. Цього разу затримати поліцейським вдалося лише кількох нападників. За розпалювання релігійного конфлікту і знищення майна їм загрожує до 10 років за ґратами. Ця невелика група має припинити небезпечну гру, яку вони затіяли проти життя і власності невинних людей. Я заявляю, ми не дозволимо, щоб країна скотилася до анархії з допомогою тих, хто демонструє свою силу за рахунок мирних, беззбройних громадян. Антимусульманський бунт в Шрі-Ланці спалахнув після терактів 21 квітня на католицький Великдень. Тоді 8 вибухів прогреміло в християнських храмах, а ще в кількох готелях. Більше 250 людей загинуло. Відповідальність взяли на себе бойовики Ісламської держави. Попри це, окремі місцеві жителі звинувачують в усьому простих мусульман. В різних куточках острова вони атакують мечеті й будинки. Особливо жорстокі атаки розпочалися в неділю, 12 травня. Анна Макаренко, Заман, АТР.